створюємо новорічний віночок. Дехто любить основу обмотувати зеленою конвою, типу, щоб солома не сипалася. Ну, мені подобається, коли є солома, цей вид, така вона автентичність цього всього. Я працюю з Нобілісом з 2020 року. Зараз ми його обмотуємо з вами проволочкою. Також класно обмотувати ще лескою, воно теж класно тримається. Я не знаю, на сьогоднішній день я брала банч Нобіліса, це 840 гривень. 5 років назад банч Нобіліса стоїв 340. Напишіть, скільки у вас коштує банч Нобіліса. Прикрашаю я все це новорічними іграшками. Бо в цьому році я дуже мало насправді насушила природних матеріалів, тому у нас прикраси з іграшками саме будуть. Ось така краса вийшла.